Під час масової тисняви у Малиновському суді, яку спровокував Михайло Саакашвілі, разом зі своїми прихильниками постраждала літня жінка. За словами очевидців, екс-губернатор Одеської області штовхнув пенсіонерку після її зауваження щодо поведінки Саакашвілі. Жінка впала та зазнала перелому руки. Сам політик провину не визнає і на своїй сторінці у Фейсбуці. Він заявив, що постраждала після інциденту, дуже агресивно розмахувала руками, які не мали вигляд зламаних. Нагадаємо, що 9 липня Михайло Саакашвілі разом з прихильниками намагався пройти на засідання суду під час оголошення виправдального вироку меру Одеси Геннадію Труханову у справі Краяну. Але цьому завадила поліція, яка витіснила протестувальників на вулицю.